Вже й світло згасло. Спить увесь вагон, ми й не стелились. Враження степів розповідав донбаський терикон, а слухав вітер висохлих степів. Зізнання страхів, спогади афер і обережне, ніби каяття. В однім купе атошник, волонтер та ДНР без прав на прийняття. На референдум? Ні, ну що ви, ні. Життя хренове, злиданий совдеп. Були в дітей, в гостях на вихідні, а паспорт наш, український, то наклеп. Тікали в ніч, і спогад не лиша провий собак над трупами дядьків. А у вас тут клас, не болить душа і жодних слів про наших вояків. Їм все кивали, воїн, волонтер, питань не треба, посмішка гірка. Він пам'ятав розплавлений котел, вона молитви в плетених кітках. Ось же й набрид чужий іконостас, а в нас могил ряди, ряди, ряди. Ну, до побачення. Вертайтеся до нас на український берег боротьби.